Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. На Тернопільщині вшанували пам'ять бійця Андрія Дрьоміна, який 5 років тому загинув від снайперських куль на Донеччині. Майстер-клас із портретного живопису для дітей організували у резиденції Героя Небесної Сотні Назарія Войтовича. 69 учасників з України та Польщі змагалися у літніх перегонах із санного спорту «Кубок Бони» в Кременці. Сьогодні на могилі бійця Андрія Дрьоміна в селі Великий Глибочок Тернопільського району відбулася поминальна молитва. Це 5-та річниця із дня загибелі бійця батальйону «Азов» під псевдосвітляк, повідомив голова обласного осередку національного корпусу Володимир Петришин. За його словами, вшанувати пам'ять. Про нього прийшли близько 50 осіб, серед них рідні, побратими і військовослужбовці. Мама Андрія Дрьоміна Ярослава розповіла, як її син повідомив родині про рішення відправитись в зону проведення бойових дій на сході України. Перед тим, як піти, він мені довго думав, як сказати. І потім один раз він мені каже: «Мамо, я вже через 2 дні їду на фронт». І я в першу хвилину, я взагалі не могла собі дозволити сказати «ні, не їдь», тому що насправді я не уявляла сказати: «Ти не їдь, хай поїде хтось інший». Якщо ми його виховали таким, я не могла в один момент перекреслити все моє виховання, моєї сім'ї. І я тільки сказала одну річ: «Андрій, ти знаєш, ти їдеш туди, де люди трішки інші». Я не знала, як сказати. Кажу: «Люди трішки інші». А він мені каже: «Мамо, це все моя Україна. Ми не можемо всі втікати за кордон, відхилятися від служби». 5 років пройшли, і насправді 5 років для мене час зупинився. Насправді зупинився. Я зрозуміла, що таке зупинився час. Це коли вже нічого не чекаєш. Побратим Андрія Дрьоміна Олег Собченко разом із Світляком воювали в одному підрозділі. Справді мав дуже складну всередині мотивацію бути на війні і міг говорити просто про складні речі, розказувати про те, як він жив своє життя. Власне, він пройшов певний шлях як націоналіст, і його місце, коли він казав «Україна понад усе», вона дійсно була в той час саме в тому місці, на війні, в найтяжчих обставинах. Офіцер запасу Юрій Семчишин спілкувався з Андрієм Дрьоміним перед боєм, в якому загинув Світляк. Він коли сказав мені, що він їде, бо він пообіцяв комусь, ну для мене пообіцяти комусь це таке, він пообіцяв Миколі, який разом з ним тоді вже його витягав і загинув. І він мені сказав перед відправкою одну річ, що я йду, але я, може, і не повернуся. Тобто він фактично знав, відчував, що він поїде і не вернеться. І сказав, що, можливо, моя смерть поміняє щось у вашому житті. Воно поміняло. Тому що я і мої хлопці через деякий час всі пішли далі служити. Кожний там по роду військ, по-своєму, як і цей. Сказати, що він був підлою людиною, не можу, тому що все, що він робив все від щирого серця. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, Андрій Дрьомін загинув 10 серпня 2014 року в Іловайську на Донеччині. Він отримав 5 кульових поранень. 14 серпня 2014 Андрія Дрьоміна посмертно нагородили орденом «За мужність» 3-го ступеня за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України. І в 2015 році Андрія Дрьоміна посмертно оголосили почесним громадянином Тернополя.
25-річна жінка, яку вчора із двома дітьми на Монастирищині збив легковий автомобіль, зараз перебуває в хірургічному відділенні Монастириської районної лікарні. Про це нам повідомив її лікуючий лікар Григорій Кузюк. За його словами, жінка при свідомості. До лікарні її доправили із рваними ранами лівого стегна і обох гомілок. Разом із травмованою до лікарні привезли двох її дітей. У 9-місячного хлопчика медики зафіксували синці. У 6-річної дівчинки рвані рани гомілки. Їх оглянули, надали медичну допомогу. Зараз діти на амбулаторному лікуванні, каже Григорій Кузюк. Нагадаю, аварія сталася вчора неподалік села Савелівка Монастирського району. Водій легківки марки «Опель» наїхав на жінку з двома дітьми і втік з місця автопригоди. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, зараз правоохоронці розшукують чоловіка і встановлюють обставини аварії. У селі Травнева Збаразького району відбувся майстер-клас портретного живопису для дітей. Провела його художниця із Києва Євгенія Антонова. Зараз на відео ви бачите, як це відбувалося. Можете залишити, потім забрати. Сонечко. Сонечко таке. Що ти там маєш? Захід відбувся на базі резиденції Героя Небесної Сотні Назарія Войтовича за підтримки Українського культурного фонду. Про це нам повідомила організаторка Людмила Нечай. За її словами, такі майстер-класи проводять у межах програми мистецьких резиденцій. Вік учасників від 6 років. Завтра майстер-клас із саунд-дизайну. Для них проведе резидент з Німеччини Даніель Дор. Він, каже Людмила Нечай, навчатиме їх працювати зі звуком і створити власний музичний твір. Програма мистецьких резиденцій триває 2 місяці. У липні відбулося 4 майстер-класи, стільки ж заплановано на серпень, каже Людмила Нечай. 17 і 18 серпня із дітьми зустрінуться митці зі Словаччини. Вони навчатимуть дітей створювати пейзажі про село Травневе за допомогою різних технік. І далі про спорт. 69 спортсменів з України та Польщі взяли участь у 19-х міжнародних змаганнях із санного спорту «Кубок Бони-2019», повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. Учасники змагалися на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки в Кременці. Як це було, Світлана Лазорик бачила. О 10-й годині розпочинаються змагання для молодшої вікової групи 2008, 2009 та 2006-2007 років народження. Змагається 29 учасників. Вони на санкороликах долають відстань 500 метрів. Важливим є стартовий розгін. Тут потрібно проявити вибухову силу, швидкісні якості при шипуванні, коли спортсмен доштовхує сані. І цю швидкість, яку він розвинув на старті, потрібно далі по треку провести по якомога оптимальних для нього траєкторія. Тобто розвинути якомога більшу швидкість на певних віражах. І таким чином виграє той, хто пройде відрізок від старту до фінішу за найкоротший час. Кожний учасник робить 3 спроби. Перший спуск – це йде офіційне тренування для спортсменів. Розігрівають сані, пробують, тому що вчора не було офіційні тренування, заїзди, сані остигають, проходять майже доба, і спортсмени знову готуються. Тому такі правила: один пробний заїзд для розігріву, пробування саней і 2 змагання, по яких будуть визначені переможці і призери змагань. Тренер польського клубу «УКАС Тайфун» Каміл Маліцький приїхав з Нового Сончу. Це його 15-й кубок Бони. Цьогоріч у змаганнях беруть участь 7 його вихованців. Дуже гарна траса. Дітям дуже подобається. Вони тут перший раз і їм сподобалося. Хочемо кожного року сюди приїжджати. 12-річний Дмитро Соловійчук готується до старту. Хлопець одягнув захисний комбінезон, рукавиці, шолом. На ногах має спеціальне взуття. Ви як лягаєте, повинні трішки вверх під'їхати, щоб по траєкторії в'їхати в центр. А після цього є 7-й віраж. Ви в'їжджаєте чуть-чуть і повинні в'їхати уже 8-й. Це як основний віраж.
На ньому найвище потрібно піднятися, а тоді по прямій їдете до кільця. Кільце у нас саме найдовше, ми там набираємо або навіть скидаємо розгон. Я проїхав 33 секунди і 173 долі секунди через те, що повільна самка, і я був незадоволений цим результатом. Десятирічний львів'янин Адріан Адамович на міжнародних змаганнях вперше проїхав 500-метрову дистанцію за 32,93 секунди. Результатом, каже, задоволений. По-перше, треба відштовхнутися сильно, а коли відштовхуєшся, саме головне не в'їхати в борт. Бо в'їдеш в борт, там, ну, то плюс пару секунд, а секунди то погано. Там навіть можна програти на тисячну одну секунду. Сьогодні також змагалися учасники середньої вікової групи на дистанції 600 метрів та юніори на дистанції 700 метрів. Тривали змагання до 18-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Завтра відбудеться нагородження переможців міжнародних перегонів, повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, змагання «Кубок Бони» започаткували в Кременці в 2001 році. З 2003-го ці змагання було включено до єдиного календаря Міжнародної Федерації санного спорту. Навчально-спортивну базу в Кременці, де проходять змагання, створили на початку 1970-х років. Останню реконструкцію провели у 2000 році. Щороку на цій базі проводять 7 змагань державного рівня і одні міжнародні, каже Анатолій Малищик. І у Замості в Польщі четвертий день міжнародних велоперегонів Україно-Польської дружби імені полковника Скопенка, повідомила член обласної федерації велоспорту Галина Федорович. Участь у змаганнях беруть 12 українців, серед них і 18-річний тернополянин Назарій Покуйовий, розповіла суддя змагань Наталія Фігурська. За її словами, сьогодні учасники змагаються у гонці по колу на дистанції 4,5 кілометри. Загалом мають проїхати 15 кіл. 63-ті міжнародні велосипедні перегони Україно-Польської дружби імені полковника Скопенка стартували 7 серпня і триватимуть до 11 серпня. Тоді будуть відомі переможці змагань, повідомила член обласної федерації велоспорту Галина Федорович. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і лише хороших новин. Побачимось.